Вітаю на телеканалі Д1. В ефірі програма «Діалог». Сьогодні ми поспілкуємося з генеральним директором обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергієм Риженко. Сергій Анатолійович, рада вас вітати. Доброго дня всім українцям, всім дніпровцям. Ми розуміємо і бачимо, що робота, яка ведеться у лікарні Мечникова, її важко назвати просто складною. Вона надважка, особливо останні роки повномасштабного вторгнення. Тут рятують щодня, повертають до життя наших бійців. Як налагоджена сьогодні робота? До того ж, ми знаємо, що і президент України вже відзначав працівників лікарні. Дуже важко кожного дня дивитись на трагедії, особливо, коли я виходжу вночі у двір лікарні і бачу більше 50 машин швидкої, які з мигалками або загружають, або вигружають наших поранених героїв. Завжди хочеться сказати, за що. За що таке горе, яке впало на нашу долю. І в ці такі темні часи визначаються якраз самі кращі і спеціалісти, і люди, що хочуть добра і що хочуть перемоги. Я дуже радію тому, що розкрилось багато сьогодні і воїнів, які стали героями, і лікарів, і медсестер, що своїми руками всім доповіли, що сьогодні медицина на Дніпрі і медицина в нашій країні, вона не в застої. Вона робить все можливе, щоб кожний молодий хлопець у віці людина могла вижити в цей темний час. Щодня у лікарні сотні врятованих. Які найскладніші поранення, травми вдається подолати? Сьогодні ніч була вкрай важка. Мабуть, видно по моєму обличчі, що ми дуже не досипаємо. Якщо 4 години вдається десь поспати, це для багатьох нас, і особливо для анестезіологів, для хірургів, це вже велика віддушина. Люди працюють напружено, і 50-100 операцій за ніч – це дуже потужно для любої установи. Якщо взяти нашу лікарню, ми вже маємо такий час, коли операційних просто не вистачає. А в нас їх майже 50. Кілька операційних ми переробили під реанімаційні зали, тому що нікуди не могли перемістити вкрай важких наших хлопців-героїв. А до нас поступає 82% тих, що не можуть назвати своє ім'я, не можуть сказати слово «мама». І я інколи дивлюсь, що перспектив немає ніяких. Проходить кілька днів, а подекуди і тиждень людина приходить до тями, починає розмовляти, починає оживати, і це справжнє таке і людське, і медичне щастя. Ми бачили, до речі, що на шляху до порятунку військових ви також залучаєте і досвід іноземних колег, зокрема американських хірургів, так? Розкажіть про цю співпрацю, будь ласка. Дуже важлива праця – мати досвід. Досвід не тільки поколінь лікарів, які вже його придбали, а й досвід іноземних колег, які з радістю хочуть приїхати до нас. Багато бояться, скажу по-чесному, дзвонять і німці. Дзвонять і чехи, дзвонять дуже багато і наших британських колег. Але те, що вони чують, що 100 кілометрів, може трошки більше від нас війна, і ракетні обстріли, їх це стримує прийняти таке рішення. Багато американських хірургів працює з нами, вже кілька бригад, і австралійських, і американських. Допомагають нам і вчаться в нас. Нам приємно, що вони вчаться. І коли я чую їхні доповіді, вони пересилають нам всесвітні доповіді
які вони роблять і по нейрохірургії, і по хірургії живота, те, що вони в нас напрацювали, вони дають таку велику повагу до всіх наших медиків, які показали, що сьогодні, під час війни, ми всі згуртовані і все робимо задля життя. Наступна тема – це реабілітація військових. Звичайно, що після порятунку дуже важливо повернути бійця до нормального життя. Хоча б такого, хоч трошки, так, щоб наблизити його до того, що було до війни. Нещодавно у лікарні Мечникова відкрився реабілітаційний центр. Розкажіть, будь ласка, про його роботу зараз. Знаєте, коли людина поступово приходить до тями і може сприймати світ, а в нас дуже багато наших поранених героїв, які поступають або в седації, або в комі. Починаються інші питання, як жити далі. І після операції, а ось нещодавно, ми бачили хлопця, який приніс за тиждень 22 операції. Але він вижив. І зараз, після реабілітації, він повернеться додому. Йому треба робити все. Саме просте, саме елементарне. Доходити до туалету, зав'язувати шнурки, одягатися. На жаль, після таких поранень, після контузій, не всі можуть адаптуватися і жити мирним життям. Ось реабілітація, це відновлення дозволяє їм повернутися до сім'ї, повернутися до своїх близьких. Після контузії інший світ. Багато наших воїнів, які її принесли, забувають все, що було раніше, чим вони живуть. Забувають, як називаються речі, забувають, може, всі імена. Пам'ять стирає все, що було ще зовсім недавно поряд. Тому новітня реабілітація дозволяє ці всі функції відновити. Після останнього приїзду президента, коли він побачив наших поранених і вручав нагороди, а деяким оставляв, вони не могли говорити. Просто оставляв на ліжку, казав слова поваги. Він зібрав всіх нас і зробив такий наказ голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку і нам зробити потужне відділення або потужний центр в лікарні, щоб можна було відновляти цих хлопців, які на сьогодні вкрай важкі. Нам це вдалося за 5,5 місяців повністю відремонтувати 5 тисяч квадратних метрів. І шана сьогодні і голові, який був кожного тижня перевіряв роботу. Це сталося за 5,5 місяців. Ми побудували кращий центр, який є сьогодні в країні. Поставили обладнання. Хочу сказати велике дякую меценатам, в першу чергу Віктору Пінчуку, Олені Пінчук, які і апаратуру завезли, і навчали наш персонал. Ну, а ще більше хочу сказати дякую владі, особисто і президенту, і Сергію Лисаку за те, що ми в мирні часи цього досягнути не могли. Це такий внутрішній маленький подвиг зробити під час війни такий центр, який буде рятувати або повертати до життя, до цивільного життя більше тисячі героїв в рік. Нещодавно до лікарні приїжджав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Які питання підіймали з ним? Чи будуть вирішені плани, які, можливо, обговорювали? Знаєте, колись так було, що Віктор Ляшко був моїм підлеглим, а зараз він міністр, якого ми дуже уважно слухаємо. Він дуже напружено працює, буває часто і на фронті. І всі ці питання, які він задає сьогодні нам, вони дуже важливі для реалізації. По-перше, обладнати лікарню так,
щоб кожна людина, незалежно військовий чи цивільний, змогли одержати допомогу тут, щоб вони не їхали далі, щоб замкнути на собі всю Східну Україну. Я шаную, що сьогодні міністр знається на цих проблемах, і кожного дня ми на зв'язку. Я буквально сьогодні з ним якраз говорив про новий комп'ютерний томограф, який дозволить нам робити багато досліджень, що сьогодні потребують наші військові. Вже наші 3 комп'ютерні томографи не справляються. Щоб ви розуміли, це такий потік людей, яким треба діагностувати і поранення, і все інше. Кілька областей сьогодні, на жаль, в медичній сфері паралізовані. Це і Херсонська, це і Харківська область, це і Донецька, і Луганська. Люди беруть автобус і вже о 5 ранку ми бачимо, коли приїздять великими групами люди і по такій старій традиції займають чергу. Знаєте, я розумію, що сьогодні такий час, коли всім важко, але ми всіх приймаємо, а сьогодні ще й приймали велику групу наших чорнобильців, які приїхали з Нікопольщини, яку кожного дня сильно обстрілюють. І нам сьогодні важливо надавати їм допомогу. Вони в свій час вибороли перемогу над мирним атомом, стали героями, такими ж героями, які сьогодні є. От там хлопці з лінії фронту, які вкрай розбиті. Тому що останні поранення, що ми бачимо після ракет, вони не мають нічого сумісного з життям. Звичайно, окрім порятунку військових, продовжується допомога і цивільного населення. Зокрема, діє програма «Родина героя», там, де ви допомагаєте сім'ям героїв. Так? Розкажіть, будь ласка, про це, як вона зараз діє? Кожного дня ми зробили спеціально таку невеличке віконце чергу, де приходять люди із різних районів. Вони показують, що їхній чоловік, що їхній батько зараз знаходиться в армії, ми приймаємо їх без черги. Отак і вже пройшло більше тисячі. Кожного дня йдуть люди, кожного дня з проблемами. Вони 2 роки терпіли, вони чекали, коли буде час, але час, на жаль, розтягнувся і проблеми виросли. Це і жіночки, і літні люди. Їм потрібна всяка допомога. В одних почала пробувати епілепсія, в інших почались проблеми з нервами, в третіх проблеми з спиною, в четвертих ті проблеми, які треба вирішувати лікарям-гінекологам. Так що ми живемо в такому постійному режимі, коли допомогу особливо сім'ям-героям порушувати не можна. Ми розуміємо цей стан, коли завжди в стресі і коли до себе немає діла. Вони лежать під УЗД-апаратом і питають чоловіка, ти живий, ти де, ти в окопі чи не в окопі. Це дуже б'є по серцю і хочеться, щоб ці всі люди діждались своїх чоловіків, своїх синів. Війна і допомогти сім'ї героя – це, мабуть, один з самих важливіших напрямків, який сьогодні розвиває лікарня Мечникова. Цю програму ми погоджуємо, зараз ми її обов'язково приймемо на обласній раді. Уже з головою обласної ради Миколою Лукашком ми мали зустріч, і він гаряче підтримує, щоб ми реалізували її в лікарні Мечникова. Поки ми робимо все це за кошт свій, за той час, який ми можемо виділити для цієї категорії людей, але в надії на те, що обов'язково ця програма буде розвернута по всій області, вже буде мати якийсь фінансовий такий
текст. З початком повномасштабного вторгнення з України виїхали багато мешканців, так, і, зокрема, серед них є і лікарі, медсестри. Чи є сьогодні у лікарні Мечникова потреба у нових фахівцях? Чи вистачає спеціалістів? Ви знаєте, оці останні три дні були, мабуть, самими важкими. Самими важкими з початку війни. І ми, на жаль, відчули нехватку і хірургів, і анестезіологів, і нейрохірургів, і травматологів. Всі ці спеціальності, хто мене чує із досвідчених, ми беремо на роботу тільки досвідчених. Досвідчених хірургів, хто має стаж, який дозволяє прийти і зразу починати нашу важку роботу, намагаємося максимально добре оплачувати її, але робота вкрай важка. Люди роблять за добу до 100 операцій, буває, що і понад 100 операцій. От ви можете порахувати на час, коли йде на кожну операцію 2-3 хірурга, анестезіолог, операційна медсестра. І таких операцій 100. І от таких операцій 100 в день. Одна може йти одну годину, а друга може йти і 8, і 10 годин. Це розтягується на не тільки на ту зміну, в яку людина приходить. Дуже часто зостаються і вихідні, і вночі, і без зміни. Ніхто не рахує час, скільки треба, скільки треба. Одне важливо – врятувати життя. Врятувати життя, все інше потім, після перемоги. Людина має бути підготовлена і готова до того, що буде дуже велике навантаження. Чи існує певний конкурсний відбір фахівців? Як приймається? Обов'язково. Ми всіх знаємо. Нам простіше з цим питанням, тому що ми знаємо, майже всіх лікарів області є. Ми з ними проводимо заняття. І сьогодні я хочу вам сказати, лікарня Мечникова може прийняти на роботу ще десятки хірургів, десятки реаніматологів і велику кількість нейрохірургів, тому що, на жаль, часто, дуже часто не витримує апаратура, а люди стоять. І щоб трохи дати їм припочити, хоч по тижню, треба трошки вводити лікарів свіжими силами. Хто хоче себе випробувати, хто хоче себе показати, у нас є такий досвід. Ми чекаємо в лікарні Мечникова, знаємо, що тут буде справжня робота по відновленню життя. Життя, яке майже вже загублене, але його треба не тільки відновити, а і передати близьким. До речі, що б хотіли побажати або порадити від себе майбутнім спеціалістам, майбутнім фахівцям, які тільки навчаються? Ну, в першу чергу, у нас молоді лікарі, вони становлять от вночі базову основу допомоги. Ми вже бачили набагато більше, ніж інший лікар, який пропрацював все життя в районі або десь в іншому місці. Вони бачать до 100 ситуацій або більше 100 ситуацій, які в мирному житті не бувають. Тому досвід приходять навики, і ці лікарі вже зможуть і очолювати всі підрозділи, і показувати свої майстер-класи вже після війни, коли буде більше часу. Всі, хто хоче і може сьогодні, і ще хочу сказати, хотіть мало, хто може сьогодні робити важкі операції, надавати справжню допомогу, може себе попробувати в лікарні Мечникова. Ми кожному пораненому, кожній людині даємо шанс вижити, а кожному лікарю себе показати достойно. Міський голова Дніпра Борис Філатов, на відміну від урядовців та глави держави, має своє ставлення до лікарні імені Мечникова. Чи припинилися вже гоніння від мера на колектив лікарні, зокрема і на лікарню?
знаєте, є люди, які в тяжкі часи показують це зовсім по-іншому. Не Борис Філатов має свої сьогодні думки. Ну, останнє те, що я побачив, це 18 мільйонів на квіти. Я розумію, вони потрібні. Може, є якісь благодійні організації, є спонсори, але віддавати людські гроші, які приходять через податки сьогодні на квіти, це не тільки абсурдно. Це, мабуть, десь і не показує правильність цих дій. Я хотів би, щоб всі розуміли, що війну треба надавати допомогу військовим, в першу чергу. Сім'ям, які постраждали, вони потребують великої допомоги. А ще більше тим, хто вернувся з цієї війни пораненим, якому потрібно мати обов'язково всі ліки, обов'язково нормальне життя. Це моє розуміння. І ці 10 тисяч підписів, які вже зібралися, вони мають дуже правильне значення. Значення тому, що сьогодні життя, як і раніше, саме висока цінність, яка є. Не квіти. Не квіти. І не піар, на який тратиться сотні мільйонів наших податків. Якби ці гроші десь прийшли від спонсорів, то нехай, будь ласка. Сьогодні увага повинна бути зосереджена. Я це кажу не тільки нашому меру, а кажу всім депутатам, які його підтримують. Сьогодні основна увага – це військові і їхні родини, які страждають від цього. І люди, які попали в біду, яких забрали наші окупанти житло, переміщені особи. Це будинки, в які попали ракети та інші. От туди повинні йти гроші. Все інше не має ніякого значення. Життя. Життя людей на цій землі. У нас в Дніпрі, на нашій Дніпропетровщині. Якщо буде розуміння в цих питаннях, тоді, ну, може, буде і мер виглядати достойно. А поки це якісь такі, знаєте, я не знаю, негаразди, які всі бачать, які всі обговорюють, але поїзд рухається далі. Хочеться завершити наш діалог на добрій ноті. Будь ласка, кілька мотивуючих слів від вас наостанок. Знаєте, в самих важких ситуаціях завжди є вихід. Я розповідав за хлопця, який 11 днів був в комі, і всі лікарі, які дивились, казали про невтішні прогнози. Але він вижив, він пише мені смски. І я, коли це все читаю, думаю, що, ну, врятоване життя – це є справжній гриз після народження. Да? Я хочу подякувати всім воїнам, в першу чергу воїнам. Нехай всі мене зрозуміють. Всім воїнам, починаючи від солдата, який в окопі, закінчує лікарем або медсестрою, який медсамбаті надають допомогу. І сказати, що ми всі бачимо вашу роботу, пишаємося вами, а ще більше хочемо цю роботу доповнити, щоб людина поверталася додому. І це, мабуть, найбільше щастя, яке можна придумати. І всі ці моменти, які сьогодні зв'язані з перемогою, перемогою на фронті, перемогою за життя, повинні бути самі основні. Тому я бажаю всім мерам. Я по-своєму їх поважаю, всім медикам, всім керівникам жити сьогодні
заради нашої батьківщини, заради нашого майбутнього. Сергій Анатолійович, я дуже дякую вам за щиру розмову, за важливі теми, які ми піднімали, і, звичайно, за вашу справу, яку ви робите. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! По-справжньому героям слава! Дякую вам!